Біля Кримського чути потужні вибухи. Захисники не переймаються. От так. І... А що це було? А що там взорвалося? Не обращайте внимання. Таким чином окупанти випробовують нерви армійців та провокують на вогонь у відповідь. Та вояки незворушні. Доки немає загрози життю, їхня зброя мовчить. Непонятна стрільба в різні сторони. То ли п'яний, там, то ли не знаю. Ну, то прицельно, то не прицельно. Крупні калібри, стрілкове оружие. От вони перевіряють, є у нас снайпер чи ні. В состоянии ли мы моментально отреагировать? Как мы будем реагировать? Прицільними обстрілами бойовики намагаються прикрити підхід ворожих диверсантів. Наприкінці серпня Олександрові з побратимами довелося протистояти натиску окупантів. Після прицільної роботи ворожих мінометів армієць був поранений. Прилетіла 82-я міна з правої сторони, буквально метр-полтора. Так получив ранення, ну, повезло то, что сидел, поэтому, в принципе, пронесло, остался жив. Он, во-первых, прикрыл всех своих друзей, во-вторых, унеможливил возможность прохода какой-то группы. Після лікування Олександр повернувся на передову. Каже, тихіше біля Кримського за цей час не стало. Ми знаходимося від них не так далеко, в принципе. І поэтому може рассчитывать на шальную пулю. Може предупреждають, чтобы как бы мы сильно не разворачивались. Может, им просто скучно. В любом случае, их задача уничтожить нас, наша задача уничтожить их. Воюють на боці ворога кадрові військові, які не приховують своєї приналежності до Збройних сил Росії, розповідають українські захисники. Вони при ротації один флаг знімають, другий вивішують. Ми в бінокль розглянули флаг, забили в інтернет, подивилися там, ну, російська бригада регулярних військ, десантура стояла. Домовленості про перемир'я окупанти ігнорують. У нас перемир'я, їм пофіг. Мы используем какие-то там, ну, разрешенные там, ну, пользуясь тем, что можно. Они пользуются всем, чем хотят. У перервах між бойовими чергуваннями вояки поглиблюють свої окопи, адже точно знають, від надійності укриттів залежить їхнє життя. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал.